Дана автомобільна дорога вона являється дорогою місцевого значення загального користування протяжністю 9 кілометрів, з яких 1,3 кілометра – це асфальтобетонне покриття, решту 7,7 кілометра – це гравійне покриття. Дана автомобільна дорога включена в титульний список з ремонтів за рахунок обласного бюджету. Значить, з самого початку розпорядником і замовником коштів було визначено управління капітального будівництва. Але протоколом комісії по розподілу коштів обласного бюджету від 30 серпня поточного року було визнано службу автомобільних доріг. Значить, служба автомобільних доріг уклала угоду з підрядною організацією на виконання робіт. Замовник служба доріг підготувала платіжні доручення на видачу авансу для видачі авансу для закупівлі матеріалів на початок виконання робіт в розмірі 30%. Після отримання авансу підрядник приступить до виконання робіт і роботи завершить. На даний час періодично профілюється автомобільна дорога, грейдерується і також додається матеріал. Профіліровка з додаванням нового матеріалу. Це робить, значить, філія «Сторожинецький автодор». А договір заключений з філією «Сторожинецький автодор» на виконання робіт. Ми з нею заключили угоду, але оскільки у них там є свої проблеми і борги і так далі, тому необхідно надання авансу для початку виконання робіт по даному об'єкту. На жаль, це не від нас залежить. Від, можливо, там вверху, в кабміні рішають кошти, тому і в нас є проблеми, що і підкріплень не завжди буває, невчасно надходять кошти з великими затримками. Можу сказати, що від служби автомобільних доріг це не залежить.